цей міст, наче конструктор, майстри збирають навіть без використання спеціальної мостової техніки. При цьому потім він зможе витримувати навіть заповнені доверху вантажівки. Павло вже має досвід роботи з тимчасовими мостами. Незадовго до початку повномасштабної війни здали переправу на Черкащині. Бачили фактично, як їхав танк. Танки, ну, цей радянський ще наш танк, але він переїхав таки через нашу переправу. І міст витримав? Так, так і так. Він переїхав через міст, погрузився на платформу і поїхав собі далі. Тимчасовий міст, що поєднає два села Глиниця і Дубівці, вийде довжиною 120 метрів, а отже буде одним із найдовших в Україні. Ширина проїзної частини – 4 метри. Такий міст по проєкту, він іде 30-метровий. Ми взяли 4 моста в кучу, набрали 120 метрів і почали його рухати аванбеком. Це ми вперше рухали конструкцію 120 метрів. Майстри вже встановили опори на фінішній стадії і сам збір металевого моста. Наші мостовики займаються з'єднаннями. Будемо ставити міст. Зараз він у нас знаходиться на роліках, по яких ми його рухали, засували. Виконуються роботи по останній надвижці і будемо ставити міст на консолі і виконувати далі підходи. Коли міст буде вже готовий, треба буде ще заасфальтувати під'їзні шляхи та з'єднати їх із дорогою. Ця сторона у нас виходить 426 метрів асфальт буде, а та 180 чи 160, якщо не ошибаюсь. Трошки йде затримка, ну це від погоди залежить, тут ми вже нічого не зможемо зробити. Євген із села Дубівці каже, вже не дочекається, коли до їхнього села вестиме якісна переправа, адже нині найкоротший в'їзний шлях до Глиниці сягає десятків кілометрів. Всі чекають цього моста, ми в неділю повинні їхати у Вашківці на фестиваль, я не знаю, якщо відкриють, то добре, поїдемо, ну, але це не буде, думаю, до неділі. Йдеться робити круги. Втім, забезпечення прямого транспортного сполучення між двома невеличкими селами є важливим не лише для жителів цих сіл. Міст є частиною дороги, що веде до пунктів пропуску з Румунією, а отже поєднує Україну з державами Євросоюзу. Ще один плюс у тому, що міст-конструктор є подарунком від Норвегії. Для держави в умовах війни це неабияка економія. Приблизна вартість саме цього моста коштувала, напевно, десь близько 40 мільйонів гривень. Тобто, за рахунок того, що нам надано безкоштовно, ми змогли зекономити державні кошти, які направити туди, куди вони сьогодні потрібні державі. Але самі роботи проводяться за кошти держбюджету. Рух новеньким мостом планують запустити вже на початку липня. З Буковини Ольга Лучик, Ігор Віга, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».